Коли все здавалося простим і зрозумілим, коли піонерські загони змагалися у кількості зібраної макулатури, а двері у квартирах не зачинялися. На X-Factory завдяки п'ятірці найкращих працює машина часу! Гарного настрою улюбленці усієї України. Хіба когось вони можуть залишити байдужими? Я просто в це не вірю. Аркадій Маляка, Роман Веремейчик, Владислав Курасов, Олег Кінзов і Віктор Романченко. Пропоную вам не переодягатися і залишатися у цих образах. Вони вам дуже до лиця. Дякую. Це була п'ятірка найкращих у другому сезоні шоу «X-Factor».